Все ми намагалися відобразити в одному фільмі, фільмі, який взято сьогодні за основу для нашого обговорення, саме «Незасуджені зґвалтування як військова стратегія». І для початку я пропоную, аби ми переглянули трейлер до цього фільму, аби зробити таким чином вступ до нашої розмови. До речі, цей трейлер має українські субтитри, отож не хвилюйтеся та не приймайтеся через переклад. Буквально близько року тому ми зустрілися всі з приводу того, що якраз працювали над цим фільмом із різних боків і не могли звести його докупи, оскільки щось в нас не налагоджувалося, не налаштовувалося разом. І ми чітко розуміли, що нам необхідно звести ці наші різні підходи до чогось єдиного. І саме тоді ми вирішили поекспериментувати із різними засобами і методами, які наразі сукупно і представляють трансмедійність. І таким чином зараз ви побачите в цьому, на прикладі цього фільму, що ми маємо на увазі, коли мова йде про трансмедіа, коли різні елементи, різні жанри, різні методи беруться докупи і зводяться двоєдино. І насправді цікава річ стосовно цього трейлеру, сам фільм майже не закінчений, буквально ми закінчили роботу над ним 2 тижні тому. І коли трейлер був зроблений, це був липень минулого року. Оскільки ми готували трейлер, необхідно його запустити та використовувати. І коли цей трейлер побачила одна моя знайома журналістка, вона хотіла одразу написати про нього статтю. Отож, ця стаття вийшла за підтримки цього трейлера, і за 2 дні він набрав 95 тисяч переглядів, і ми отримали дзвінки із близько 7 різних країн, із, від науковців, журналістів, просто людей, яких цікавить та чи інша інформація. І вони сказали, що насправді це така історія, яка навряд чи закінчиться із останнім кадром фільму. Тож інтрига наростала ще до моменту того, як фільм дійсно зародився. Отож, зараз ми сподіваємося, що цей нехай вже застарілий трейлер все-таки передасть суть того, про що йтиме мова в фільмі. Secretary of State about the safety of Americans in Rwanda. Well, I'm watching the news, but the news was OJ. 1 million people being killed in 100 days, and it was all OJ. They're going to create this tribunal. They want prosecutors, lawyers, judges, investigators to come together. I was a prosecutor. I was hired as an investigator. I was so excited to have my dream job just a couple years out of law school. People with very little experience can get incredible responsibilities. Every single conflict, if you start asking questions, you will find that sexual violence is used. Why? Because it's an extremely effective tool of conflict. It's as if someone is reached inside and someone talk about just pulling out their soul. Les hommes ont violé la femme et son mari était en haut dans l'avocat. Voyez ça. When I arrived in Rwanda, many investigators said we can't be concerned about some women who got raped. We had a genocide down here. Les viols systématiques, les viols collectifs. Je ne pense pas que ce soit quelque chose qu'on peut dire non, ça fait partie de la guerre. C'est une destruction de tout un peuple. The issue is, can you relate that sexual violence to this accused? I knew what we were looking for, but it wasn't coming out. We cannot lose this case. We were desperate. I ask you to find Jean-Paul Akayesu guilty of genocide in all counts for which he is charged. We couldn't see them. They were behind a curtain with these pseudonyms, JJ, and we never saw them. Ірина Нітко Гамурецівко
Yitwaga Gigi. Izina Donc là, on a donc un film à la base. Et тут в основі ви бачите фільм. Et l'idée maintenant, c'est d'intégrer ce film en fait dans une narration plus globale qu'on appelle narration transmédia. Ну, і ідея полягає в тому, щоб цей фільм інтегрувати в щось таке більш глобальне, тобто як глобальний наратив. Alors, je vais vous expliquer un petit peu ce qu'est la mécanique transmédia dans sa globalité. Ну, я, по-перше, вам поясню, що таке механіка трансмедіа в цілому. Alors, on a un film, voilà. От у нас є фільм. Qui peut ensuite être déployé sur un univers qui peut rejoindre l'univers du livre. Ну, який можна розгорнути на фоні чогось іншого, якось, наприклад, на фоні книги. Mais aussi également une web expérience. Або на основі веб технології. Ou encore un jeu vidéo. Або якоїсь відеогри. En fait, ça c'est pas un transmédia. Ça c'est Ну, насправді це не є трансмедіа. C'est ce qu'on appelle plutôt du cross-média. Це так зване cross-média. Et l'idée du cross-média, c'est d'exploiter commercialement le contenu ou les personnages d'un film. Ну, а ідея кросмедіа – це комерційна експлуатація персонажів фільму. En fait, quand on parle de transmédia, on va surtout parler d'expérience. Коли ми говоримо про трансмедіа, ми говоримо про досвід. Voilà. En fait, un transmédia, c'est avant tout produire des expériences. Трансмедіа – це створення досвіду. Pour raconter des histoires. Щоб розказувати якісь історії. Et déployer ces histoires sur plusieurs supports. І щоб ці історії розгортати з допомогою різних носіїв. En fait, il y a l'idée qu'en venant en fait du cinéma ou de la télévision, on va construire des univers narratifs. Ну, коли створюється там кіно або телебачення, то створюється якийсь наратив. Le centre de gravité n'est plus seulement l'histoire. Тут уже центром ваги є не сама історія по собі. Mais l'expérience en fait de l'utilisateur. Але досвід користувача. En fait, le plus simple peut-être pour vous expliquer exactement de quoi on parle quand on parle d'expérience. Найпростіше, щоб вам продемонструвати, про що ми говоримо, коли ми говоримо про досвід. C'est de vous donner un exemple d'un des transmédia. Я вам наведу приклад трансмедіа. Qu'on a produit donc cette année. Ми в цьому році це створили. Qui n'a rien à voir donc pour l'instant avec le projet The Uncondemned, c'est simplement pour vous montrer. Тобто це не має жодного зв'язку з проектом, просто щоб вам показати, надати приклад. Ce qu'est une expérience transmédia. Що таке трансмедійний досвід? Là, en l'occurrence, on a un projet transmédia qui s'appelle Sound Hunters. Ну, це про проект трансмедійний проект, який називається Sound Hunters. L'idée donc de ce transmédia, c'est de parler du son en fait, et d'utiliser le son comme cœur de centre de gravité de notre narration. Ну, мова йде, тут буде говоритися про звук, і звук буде якби центром ваги у цій розповіді. En fait, les sons partout, on peut les capturer à travers effectivement les voix, le langage, les animaux, la ville. Ну, а звук можна бачити від людей, від навколишнього середовища, від тварин, від міста. Tous ces sons sont contextualisés et racontent en fait eux-mêmes une histoire. Ну, і всі ці звуки беруться в контексті, і вони розповідають якусь історію. Donc, après l'idée, effectivement, c'est avec ces sons de laisser la magie se faire. Ну, а завдяки цим звукам працює магія. Et donc de donner en fait une vision un peu plus sensible du monde qui nous entoure.
щоб і завдяки такій магії ми більш чутливо покажемо те, що нас оточує. Donc on peut avoir quelques exemples de, qui sont là cette fois-ci extraits de la partie documentaire du film. Ну, тут можна навести декілька прикладів із документальної частини цього фільму. Одного разу я зробив запис 25 тисяч курчат, які цвірінькали одночасно. Ці курчата були однієї породи, одного віку, і вони, здавалося, видають однакові звуки. І уявіть, оце бібікання помножене на 25 тисяч разів одночасно. Це був один з найбільш дисапойнтних звуків, які я ніколи чув. Sam told me something, which was it's an ugly industrial process and there's nothing romantic or charming or inspiring or pleasant about it. Alors, les personnages en fait du film utilisent des sons dans un sens activiste. Ну, цей персонаж цього фільму, він використовує звук в такому активістському відношенні. Critiquer la société de consommation, mais on peut avoir d'autres visions plus artistiques. Ну, мова йде про суспільство, яке тільки використовує споживання, але можна це зробити і більш артистичним, художнім методом. Which means assemble, put it in my keyboard, I loop the images. I guess the third stream would be industrial music and noise, like the Einstürzen and Neubauten. Noise music was really just a way to make music while being an ignorant child. I don't have any skills, so I'm going to say that I'm doing this on purpose. And it's a way to learn. I mean, there's this American phrase, fake it till you make it. And I think that's what a lot of noise music is. Voilà, donc maintenant, en fait, l'idée, c'est de permettre à l'expérience de donner l'opportunité aux gens de devenir eux-mêmes chasseurs de son. От і тепер задача полягає в тому, щоб цей досвід дозволив людям стати мисливцями за звуком, того, що називалось саундхантер. C'est de rentrer non pas cette fois-ci à travers un support, mais d'y rentrer à travers des actions que le spectateur va devoir faire. Ну, тобто ідея зараз полягає, щоб війти не через якісь різні носії, а через ті дії, які повинні робити глядач. В l'occurrence, ce sera écouter, regarder, enregistrer et jouer. Ну, ви бачите, що в цьому випадку це слухати, це дивитись, записувати і грати. Donc regarder, c'est déjà un film. Ну, дивитися це фільм 52 minutes, voilà, qui va vous faire rejoindre huit fameux artistes. Ну, 52 хвилини, мова йде про фільм про восьмох знаменитих артистів. Ce sera également un web documentaire, quatre web documentaires. Чотири web документальні стрічки. Voilà, on a envoyé quatre artistes en fait à travers le monde, à New York, à São Paulo, etc. Посилаючи чотирьох артистів в Нью-Йорк, Сан-Паулу і так далі. It's not a life of solitude as I imagined. Actually, in comparison, city life is to be around people but isolated and alone. The city is rigid concrete.
the humans run like wolves. The machines are rabid, sitting in traffic, but humans run like wolves. The only nature allowed in the city must be sanctioned and controlled. Indians say to ask the universe and the gods will send you songs. They will communicate through you. Music is a connection to the spirit world, a way for gods to influence our world, a frequency we can all share. It's a strange thing because I was born in... Voilà. Après donc ces quatre webdocs vont en fait nous donner accès à des sons qu'on va retrouver sur la timeline. Ці чотири веб-документи вони дають доступ до різних звуків в нижній частині. Et donc on va découvrir en fait le contexte et son histoire de ce son. Ну і можна відкрити як контекст, так і історію цього звуку. Ensuite, on va pouvoir utiliser ces sons dans deux outils complémentaires. Можна використовувати цей звук у двох інших додаткових інструментах, qui vont nous permettre de jouer en fait avec les sons qu'on a pu trouver dans le documentaire, mais également ceux qui ont été rajoutés par les internautes. Ну, і ми можемо вже використовувати до звуки, які існували в цих документальних фільмах, а також звуках, які були додані вже цими користувачами інтернету. Et donc pour le parcours final donc, de cette expérience, on va pouvoir donc jouer à créer donc des musiques à partir de ces sons. Ну, а вже як фінальна частина, це можна використовувати ці звуки для створення музики. Приклад такої музики. Donc voilà, donc ça c'est le parcours donc de l'aventure au niveau des sons. Ну, ось такий от маршрут, який був зроблений на рівні звуків. Ça, ce sont les musiques. C'est la musique. Voilà. Ça devient en fait un vrai réseau social. Ну, и мы отримали цілу соціальну мережу. À la fin, effectivement, il y aura un album qui va être sorti, qui va être parrainé par Jean-Michel Jarre, édité par Sony. Ну, и в результаті ми отримаємо вже цей музичний альбом, який буде здрагований Жан-Мішелем Жаром і випущений. Donc là, sur ce schéma, on se rend compte qu'on peut rentrer dans l'aventure à travers ces quatre actions. Ну, от ми бачимо, що можна, так сказати, таку пригоду таку розпочати завдяки цим чотирьом діям. Et peu importe par où on rentre, on aura toujours accès aux trois autres contenus. І немає значення, з якого боку ви отримуєте доступ, ви будете мати в будь-якому випадку доступ до всього змісту, контенту. Maintenant, l'idée c'est d'adapter effectivement de telles expériences à des contenus qui sont davantage activistes. Ну, а тепер ідея полягає в тому, щоб застосувати ці можливості до тих дій, які так звані активістські дії. Notamment à travers l'exemple de Zone Condemned, c'est Marion qui va. Моя колега зараз це представить. So Stefan told you a bit what the transmedia is, on this multi storytelling across several platforms. So it's very exciting actually, and it's even more exciting when you talk about human rights and activism, because the basic rule is to engage people in the story with you,
and to have them committed either to action or to raise more awareness. So, yes, you can shoot it on if you like. Go on. Yes? Well, so, I will break all the rules of presentation because basically this is what... І оскільки наразі одразу вам представляю все те, що сукупно являє дефініцію трансмедіа. Тож є декілька... Є декілька завдань, даю можливість перекладачеві перевести дух. Дякую. Так, зрозуміло. Отож, мова йде про те, щоб створити соціальний імпакт, справити вплив на ваше сприйняття, розбудувати спільноту і підкреслити людські історії. Отож, все це сукупно є загальною метою трансмедії. Це можна зробити документалістикою, веб-серіалами чи будь-чим іншим. І все це кардинально відрізняє все це від класичних підходів. Якщо ви хочете розповісти свою історію... Перепрошую, я просто не звикла працювати з таким в такому форматі перекладу. Але такий вид розповіді нашого наративу, тивізму, дозволяє нам децентралізувати сам процес передання цієї історії. І що він дозволяє нам зробити? Він дозволяє нам всім долучитися до формування цієї історії. Тобто не я кажу щось вам, а всі ми разом щось розповідаємо і спільно все це доповнюємо. Таким чином ми розробляємо цю історію, ми будуємо її спільно і в той же час дізнаємося про все те, з чим до нього долучаються інші. Отож, це є обов'язкові елементи для трансмедіа, для того, щоб цей активізм дійсно мав місце. І після цієї нудної теорії ми перейдемо до більш цікавої частини, коли ми будемо заглиблюватися в обговорення того, що ж таке є трансмедіа на прикладі нашого фільму «Незасуджені». Отож, залучення спільноти має на увазі, що кожен має долучитися до розповіді цієї історії, може стати елементом цієї історії, частиною її, завдяки всьому розмаїтті платформ, які використовуються для того, щоб підвищити нашу обізнаність через посередництво тих самих соціальних мереж. Далі це переходить навіть далі, поза межі нашої обізнаності. Отож, ми переходимо за межі того, що ми просто знаємо, і ми, вже знаючи це, ми створимо наступні дії, які веде нас навіть далі та глибше. І врешті-решт ці транскордонні платформи, оскільки інколи ви є не єдині, які мають розповідати цю історію або зацікавлені в них. І саме тому множинний наратив або наратив через множинні агенти та чинники, ось через цих багатьох активістів, дозволяє вам подивитися на одну і ту саму історію з різних перспектив, з різних позицій і таким чином не допустити створення якихось стереотипів, а бути максимально диференційованим і дотичним в той же час. Отож, дозвольте нам передати слово далі. Отож, до речі, оце слово «незасуджені», чули це слово декілька разів. Раніше ви це слово чули? Чули, так? Знаєте, що означає цей термін? Чому я запитую? Справа в тім, що ми самі видумали це слово. І такого терміну «незасуджений» немає в жодному зі словників. Але якщо бувають засуджені чи осуджені, то повинні бути і такі, хто такими не є. І причина, через яку ми мусили видумати новий термін, пов'язана із тим, що злочин, про який йде тут мова, є надзвичайно специфічний. Оскільки насправді зґвалтування є зґвалтування, військовий конфлікт є військовий конфлікт, але подивитися, яким чином все це зводиться воєдино, дуже мало хто навіть задавався можливістю такого, не кажучи вже про те, щоб розібратися. Тим більше для нас, американців, які були віддалені від цього. Але в дійсності тут необхідно було все з ніг на голову поставити і навпаки.
І в той же час, не забуваючи про те, що, про що цей документальний фільм, для того, оскільки спочатку мова йде про те, що ці злочинці, які гвалтували та вбивали жінок, вони залишилися непокараними, але врешті-решт, по проходженню цього фільму, побачите, що, власне, жінки, які стали жертвами, вони стали переможцями у цьому, оскільки вони вижили, вони змогли розповісти свої історії, вони змогли довести в суді те, що вони постраждали від тих гвалтівників, яких засудили, таким чином самі жінки стають неосудними. Отож, сьогодні на телебаченні чи в газетах ми дивимося і читаємо про те, що Республіка Конго є столицею гвалтівництва у всьому світі. І в дійсності це дійсно так є. І всі, хто, але в той же час дуже мало хто наважується про це відкрито сказати, оскільки вони побоюються осуду та переслідування. Але, знову ж таки, повертаючись до теми нашої розмови, ще однією частиною нашої, важливою частиною нашої стратегії, якою є трансмедія, варто усвідомити, що це є щось, яке дуже варто усвідомити, а тим більше назвати якимось певним поняттям чи дати конкретне визначення. І, знову ж таки, воно виходить за межі лише створення якогось продукту, як то фільму, а там то одразу ж прив'язується його дистрибуція, його поширення, його маркетинг і так далі. І, знову ж таки, один із головних персонажів є прокурор, який був долучений до цієї справи. І іншим це один із офіцерів, який був притягнутий до відповідальності, але не одразу. Пройшло два слухання в рамках спеціально цих створених трибуналів, один із них за участі міжнародної спільноти, і все одно жоден із цих трибуналів не міг довести того, що ці злочини були не просто актами статевого насилля, яким варто класифікувати за цивільного чи кримінального законодавства, а дійсно були злочинами, створеними з військових умов, за умов війни і використані в якості інструменту війни. Більше того, там була навіть відповідна гонка між тими двома трибуналами, хто скоріше добереться до свого фінального завершення. І один із прокурорів, про якого зазначили, він був окружним прокурором в Сполучених Штатах, і він спеціалізувався саме на тяжких злочинах. І тут його включили до складу трибуналу, який судив цих злочинців. Інша була лише 27 років, тобто молодий спеціаліст, буквально щойно закінчила своє навчання. І тепер її залучили в якості спеціаліста із розслідувань. Тобто в них були механізми, які могли притягнути цих представників акузу до відповідальності. І знову ж таки були свідки, які з якими навіть вдалося домовитися про те, щоб вони виступили із свідченнями, але потім одні з ключових свідків змінили свої свідчення буквально напередодні слухання. Врешті-решт довелося переробляти весь прокурорський підхід до представлення цієї справи. І багато із цього є відображено в фільмі. Знову ж таки, ще одне питання до всіх. Хто з вас займається робить трітменти до документальних фільмів? Трітмент – це стислий виклад. Знову ж таки, як його зробити? Є багато різних підходів, стилів і так далі. Найкраще, якщо це стисло, але яскраво, буквально на кількох сторінках. В той же час є трітменти, які робляться на сотнях. З цього приводу написано навіть декілька книжок, але одне з найцікавіших фактів – це якраз один із тих кліпів, які я хочу вам показати далі. І чому ми обрали саме до показу – це те, що цей шматочок розкриває підтекст, який є надзвичайно важливим для цілісного розуміння всієї історії. І це мова йтиме про молоду жінку, яка є юристом. І причина, через яку ми включаємо цю історію, оскільки там
Там є надзвичайно ілюстративні елементи трансмедії, які тут гарно можна показати. І знову ж таки, це те саме, що можна порівняти із написанням короткого цього стислого викладу, коли 100 сторінок чи більше конденсуються лише до кількох, але при цьому не втрачаючи ні краплі змісту. Мені було 32, і я працювала консультантом для жертв зґвалтування, і саме працювала над написанням наукової статті, для таким чином намагаючись захистити свою кандидатську. І таким чином мені дали ось цей офіційний титул консультанта та спеціально повірного в цих справах. І мене запросили до роботи в Організацію Об'єднаних Націй. І в Руанді я працював на той час близько 2 місяців, навіть менше, в той час саме, коли розпочався трибунал в Еросії. І багато із спеціалістів із розслідування сказали, ми не можемо розподілити, чи це були військові злочини, чи це були кримінальні злочини зі зґвалтування, і необхідно було звести все це до єдиного. Насправді дуже легко вбити благовість просто через насміх над тим, хто цю вість до вас хоче донести. І саме це відбувалося із нами, і зі свідками. Те, що ми мали сказати, мало надзвичайно велику вагу, але нас, як особистості, при цьому применшували з тим, щоб до всього, що ми скажемо, не ставилося серйозно. Знову ж таки, необхідно зрозуміти, чи мова йде про війну, чи про секс, чи мова йде про владу. І одне із моїх завдань було розібратися із доказовою базою, яка була наявною, і чітко визначитися, з якої причини, з яких обставин відбувалися ці правопорушення. Якщо було б доведено, що це відбувалося звідома, та можливо навіть за вказівкою представників правоохоронних органів, які були очолені цим шановним на той час повноважною особою, і він нічого не зробив, або навпаки сприяв цьому, то як це можна класифікувати? З іншого боку, де нам знайти організації або дані про тих, про ті жертви, які все-таки вижили після цього насилля? І знову ж таки не вдалося знайти. Наприклад, заява Віктора Мукамбанда був визнаний недостовірним, оскільки це було пов'язано із її менталітетом. Але чого можна очікувати від менталітету особи, яка пережила зґвалтування? І чи можна було очікувати, що вона буде абсолютно неупереджено і максимально об'єктивно з юридичної точки зору відображати події та ситуації, з жертвою якої вона їх стала? Певна річ, ні. І саме це нам потрібно було донести до відома журі, до відома трибуналу та суддів, для того, аби вони врахували фізичний, емоційний, психічний стан цієї людини. І вона сказала, мене надзвичайно задоволена, яким чином ваш процес консультування прогресує. Але одна з головних перепон полягала в тім, що багато із розслідувальників з правильних позицій підходили до розмови із жертвами зґвалтування. І саме тому я розробила спеціальні інструкції, яким чином проводити це інтерв'ю, ці співбесіди, а не допити, як їх посадити, як з ними спілкуватися, коли запропонувати їм склянку води, як вставити освітлення в кімнаті і так далі. І мій товариш, який того дня відвозив мене до аеропорту, сказав, ти знаєш, Ліза, ти сама стала посміховиськом для всього офісу. Власне, я сама про це вже на той час знала, але це було. Це вже було невідворотньо після того, як він вслух про це сказав. Він повернувся до мене та сказав, ти сама була зґвалтована, чи не правда? Я сказала, так. Тоді він сказав, власне, про це згадався того ж дня, коли ти до нас приїхала. Тому
Можливо, він здогадався про це. А він дедуктивним методом до цього підійшов, судячи з тої відданості справі, яку я продемонструвала. І продемонструвала, і показала це якимось чином. Я пам'ятаю переліт від Тігалі до Найробі, і я плакала впродовж всього перельоту. І потім вже під час засідання в прокуратурі вони сказали, що всі результати моєї роботи не будуть використані. Тобто вони не будуть використовувати таке тлумачення розслідування, а класифікують справу виключно в якості кримінального злочину сексуального характеру, але за цивільним кодексом. Але більше того, і що стало ще гірше, це теж довелося стикнутися, навіть стати в суперечність із тим, що було насправді. Отож, вони відправили мене в Руанду зробити всю цю роботу і потім викинути все це на смітник. Я пам'ятаю цю зустріч і наскільки вона була пригніченою. Відверто кажучи, я сама була пригніченою після того. Я просто намагалася викинути все це зі своєї пам'яті, оскільки, знову ж таки, все, що я робила, всі мої надбання, вони просто вивітрилися. Отож, наразі ми добралися до екватора самого фільму. І, можливо, вас зацікавило. І, до речі, якщо у вас виникли будь-які питання стосовно документалістики в цьому відношенні, буду рада на них відповісти. Але документалістика як така зацікавлена лише для того, щоб відобразити всі ці події. Одне з питань, яке часто нам задають, яким чином ви не включили жодного згадування про історію чи послання на Сполучені Штати під час розповідання цієї історії. Певна річ, це можна було зробити. І тут одразу відповідь. Передбачаючи на все це, ми вирішили не включати дуже багато з того, що можна було включити, але немає прямого стосунку. І навіть в трейлері, можливо, побачили, можливо, ні, оскільки там все було згадувалося дуже швидко, але там згадувалося про жертв сексуального насилля в Конго, але коли там переліковувалися статі, то ви бачите, жінка, чоловік, жінка знов. Отож, насправді, ось це питання того, що і чоловіки стали жертвами статевого насилля під час цього конфлікту, було чимось надзвичайним. Але в той же час варто відзначити, що відсоток чоловіків серед загалу зґвалтованих чи постраждалих буде лише близько 30%. Тобто більшість була все-таки 70%. Але хоча третина це є надзвичайно багато, ми не звертали такої суттєвої вже уваги на те, що ставалося із чоловіками жертвами насилля. Ну, знову ж таки, в рамках одного фільму ми не можемо охопити все, необхідно сконцентруватися на чомусь певному. Одна з найважливіших речей, які я переслідувала у своїй роботі над цим проєктом, було та в роботі як в конфліктних, так і постконфліктних зонах, було розібратися із статевими та нестатевого плану злочинами, які були спричинені для представників як жіночої, так і чоловічої статі, для того, щоб знову ж таки зрозуміти, а в чому полягає цей злочин. Оскільки надзвичайне задоволення отримуєш від того, щоб розповісти історію зі щасливим кінцем. Врешті-решт всі жили довго та щасливо, а всі злодії пішли до в'язниці і отримали по заслугам. Але, знову ж таки, таке далеко не завжди відбувається. Більше того, навіть якщо у вас є така історія, то це буде ніби подарунок з небес, оскільки дуже рідко таке буває. Але ідея, яку мене переслідувала, і завдання – це як зробити цю історію дійсно цікавою, такою, щоб знайшла відклик серед найширшого розмаїття
аудиторії. І знову ж таки, мої колеги, вони побачили чорновий монтаж, навіть матеріали раніше, ніж будь-хто інший побачив. І вони написали трітмент, саме виходячи з того, що вони побачили раніше, ніж хтось інший. І все це, знову ж таки, завдяки трансмедіа, коли вони зі своїми ідеями, зі своїми поглядами долучилися до роботи, то тоді ми зрозуміли, яким чином це врешті-решт має бути відображеним. І знову ж таки, оскільки мій режисер достатньо імпульсивний, навіть неврівноважений, то ми вирішили його не брати із собою. Ну, звичайно, то жарт, але оскільки він француз, то йому дуже багато можна пробачити. Але наразі я би хотіла, щоб ви задали питання, а то з одного боку з вами спілкуватися і якось нуднувато. Так, якщо є запитання, одразу піднімайте руку та отримайте мікрофон. Дякую, всіх вітаю. Що стосується цього конкретного прикладу, історія про зґвалтування? Як ви думаєте, як ця історія буде розвиватися далі за межами вашого фільму? Я думаю, це... Дякую за те, що задали. Якщо б ви не задали його, то ми самі б мали намір повідомити цю інформацію. І наразі ми вважаємо, що все одно варто в першу чергу зосередитися на історії для того, щоб зрозуміти і побачити, коли ця історія буде розпочата від букви А до Я і викладена до вашої уваги, хоча це можна знову ж таки зробити. І, але як ви бачили в тізері, ви можете зрозуміти, що історія може розвиватися різними шляхами. І знову ж таки, саме згадування того, що там чоловіки були зґвалтовані, то це вже дає вам ще сотню або й більше різних кінцівок. І знову ж таки, все це можна сприйняти лише через призму контексту, який ви зрозуміли, або контексту, в який ви вставляєте цю інформацію, яку ви щойно отримали. І знову ж таки, в Руанді масові зґвалтування використовувалися в якості, дійсно в якості військового інструменту для повернення місцевих спільнот. Але в той же час у Колумбії місцева міліція до сих пір також використовують як зґвалтування, так і вбивства, але і просто зґвалтування для забезпечення свого географічного контролю певних провінцій, які перебувають у володінні тих чи інших картелів. Але, знову ж таки, на жаль, тут є згадування також і про Сирію, де масові зґвалтування були використані проти повстанців, або минула Югославія, де ви також, знаєте, були доведені ці випадки. І ще один випадок, який ми хотіли додатково відслідкувати, це Німеччина. В той час, коли там перебував російський контингент і навіть події, що цьому передували. Таким чином, повертаючись назад в історії, і таким чином ми хотіли вже багатогранно представити того, що це є частиною реалій нашого сьогодення, і це має своє коріння і, скорше за все, матиме своє продовження. І приплітаючись із можливою відповіддю на ваше питання, хочемо сказати, що в дійсності ми хотіли лише почати цю розмову, почати цей процес із своїм фільмом, а не доводити його до кінця. І це одна із жертв. До речі, це була перша жінка, яка зголосилася давати свідчення під час цього слухання в рамках трибуналу. Це саме той свідок, який проходив під псевдонімом Джей Джей. І це насправді перша людина серед як чоловіків, так і жінок, яка офіційно зголосилася дати свідчення на трибуналі. Отож, що ми хотіли зробити? Ми
Ми не хотіли, щоб ця справа про зґвалтування стала стереотипно співвідноситися лише з цією конкретною ситуацією чи географічною цариною. Вирішили представити в якості феномену, який існував та існує в багатьох місцях та в багатьох контекстах. Але для того, щоб зробити це, необхідно починати з одної людини. Тому що якщо ми починаємо говорити в масових цифрах, то зразу весь ефект розпливається, стає незрозумілим та неохопним. І тому ми хотіли, аби сконцентрувати всю увагу на цій єдиній людині, щоб сконцентрувати всю цю увагу на цьому, на тому, що вона має сказати, як глядачеві, так і прокурорам трибунала. Але чим більше ми починаємо знайомитися з цією історією, заглиблюватися в неї і знайомитись, і тоді ми розуміємо, хто вона є така, хто є ця особа поза псевдонімом. І тоді ми можемо дізнатися, що там за історія та стратегія передує її історії. І зрозуміти, де є подібні приклади, які зустрічалися в історії, або трапляються в інших країнах. І таким чином ця історія насправді доповнюється. Пам'ятаємо, що ми йдемо про трансмедійність. Це лише один із елементів і один із пунктів входу. І ви можете долучитися до цього. Розумієте? Ось така відповідь на ваше питання. Більш конкретна частина моєго питання полягає в наступному. Як ви плануєте продовжувати висвітлювати цю історію? Яким засобом та каналом комунікаційним і якими конкретними стратегіями? Так, цікаво, у нас ігра в мікрофон. Отож, це веб-документалістика. Отож, власне, сам документальний фільм буде показаний або в кінотеатрах, можливо, навіть на телебаченні, але онлайн-документалістика, тобто він буде розміщений в інтернеті, і це буде наша стратегія, яку ми залучаємо. І саме цьому ми очікуємо, що, незважаючи на всю простоту, він буде надзвичайно продуктивним. І таким чином він стане тригером для подальшого провадження цієї стратегії. І більше того, цей проект буде підтримуватися компанією Arte. Таким чином ми будемо призводити інших партнерів, деякі приходять із iCloud, долучатиметься до подальшої роботи над цим онлайн-проектом, і також інші партнери. І там вони використовують подібні стратегії, оскільки це є лише проектом. І під кожний проект ми починаємо будувати аудиторію. Таким чином ми будуємо спільноту за контентом, яка долучатиметься до нього. І потім вже це партнерство буде обопільно долучатися до цього процесу. І справа не в тім, щоб наші партнери давали нам гроші на подальшу роботу, а для того, щоб долучалися із контекстом. І ще один важливий аспект у відповідь на наше питання – це аутріч, оскільки ми маємо зробити щось для подальшої роботи. Але з іншого боку, нам потрібні люди, які це дивитимуться, яких це хвилюватиме, до яких це буде цікавим. Саме тому є цілий ряд речей, які необхідно зробити. По-перше, це активно розбудувати міжнародне партнерство з різними організаціями, які вже в цьому питанні зацікавлені та практикують. І їхня кількість є надзвичайно велика. Тобто всі організації, які тим чи іншим чином працюють із питаннями сексуального та статевого насилля. Наступне – це наша компанія із Вашингтона, яка дає це трансмедійний контент і доносить його до вас. Тобто це те, що відбувається вже зараз. Тобто не тоді, коли фільм вийде, а оскільки він вийде на екрани лише десь через 6 місяців, якщо все буде нормально. Але на зараз саме в Вашингтоні ми намагаємося його довершити. Крім того, цілий ряд інших країн, як в Європі, так і будь-де інде, скажімо, Бангладеш, там теж була національна визвольна війна, внаслідок під час якої було зґвалтовано близько 700 тисяч жінок. І саме тому Індія послала туди свої війська.
І наразі є дуже багато інших країн, які застосовували таку тактику, і саме тому ми отримали таку велику кількість звернень про подібні випадки. І більше того, університети в декілька університетів в Сполучених Штатах, вони вже запроваджують свої власні проекти, знаючи про наші трансмедійні можливості, вони таким чином долучаються до ось цієї глобальної міжнародно-глобальної соціальної мережі. І саме тому цей фільм, він є лише одним елементом, який дозволяє нам сфокусувати акцент вашої уваги на конкретному питанні. Але в той же час він є надзвичайно поширеним у світі, оскільки в багатьох випадках він став абсолютним невід'ємним елементом будь-яких військових дій. І назвіть будь-яку війну, і можна сказати, що на будь-якому континенті, в контексті і в масштабі сексуальне насилля використовувалося в якості військового інструменту. Назвіть будь-які військові конфлікти, я впевнена, там можна буде назвати приклади того, що все це відбувалося. Саме тому ми вже маємо надзвичайно активну спільноту. Зараз вже є 1500 активних підписувачів у нашій спільноті. І всі ці люди долучаються і своїм контактом. Вони доповнюють нас інформацією, і інколи навіть важко все це опрацювати. Отож, це відповідь на ваше питання. Дякую щиро. І знову ж таки, ми можемо продовжувати цю розповідь годинами, але вас буде, можливо, вас цікавить задати якісь питання, почути про щось інше, можливо, про аудиторію, яка буде зацікавлена в цих проєктах. І насправді починати відштовхувати свій аудиторії, це є досить важливим питанням, про яке не можна забувати, оскільки знаючи, що ця аудиторія буде зацікавлена в цій інформації, до кого це матиме доклик, то і зрозуміти, то це може передбачити, яким чином ви будете ваш проєкт розповідати далі. І знову ж таки, зґвалтування – це не є така тема, яку можна за чашкою кави спокійно сприймати. Уявіть собі, що ви звичайна людина, яка пропрацювала 8 робочих годин в офісі, повертаєтесь додому, включає телевізор, чи відкриває газету та книжку і читає про зґвалтування. Навряд чи це буде так просто. Отож, це важка тема, важкий предмет. І саме тому необхідно відповідним чином донести цю тему для того, що це можна зробити лише, якщо ми чітко розуміємо, хто є нашою аудиторією. І певна річ тут має певний сенс і вікові обмеження, але не хочу сказати, що це мова йтиме лише про шістдесятників чи про когось інших. І яка основна поведінкова зміна, якої ви очікуєте досягнути в результаті цього проєкту? Я очікую, що молодь, скажімо, інститутського віку чи навіть старшої школи, вони теж мають долучатися в якості аудиторії до цього проєкту. Але певна річ, подібна проєкт матиме досить суттєвий вплив на них. Але який? Єдина найважливіша річ, яка має відбутися, певна річ, один фільм не зможе змінити ситуацію, але, знову ж таки, один фільм може ініціювати певні розмови та певні думки. І, скорше за все, це буде те, що, незважаючи на те, що це є реалії, воно вже сталося, і, насправді, немає певного способу та засобу, яким чином це зробити у якийсь м'який спосіб для того, щоб це було доступно для найменшої чи незрілої аудиторії, оскільки це саме по собі є надзвичайно комплексним явищем. І, перш за все, це необхідно, щоб ця інформація дозволила та змусила, можливо, їх задуматися. І в якості прикладу, пам'ятаю доповідь в одному із журналів десь близько 2 місяців тому, коли криміналісти із ЦРУ вели мову про ISIS.
І були, ну, вони достатньо серйозно все розповідали. Все ми знаємо про це. Були офіційні доповіді, що ISIS, це визвольна армія, також використовувала зґвалтування. Більше того, жінки гвалтували чоловіків, які хотіли повернутися додому із цього миротворчого легіону. Отож, незважаючи на це, зґвалтування вважається менш помірним злочином. Більше того, навіть президент Обама відзначив, що в той же час це не є надзвичайно важливим питанням для з офіційної позиції американського уряду, але в той же час це не є найбільш тяжким злочином. І саме тому, коли проводились відповідні розслідування, були відзначені те, що вона працювала за відповідних обставин. Але що є обтяжливими, тяжкими злочинами, це коли комусь відрубали голову, спалили живцем жителів цілого селища, і ось це вже дійсно вважається тяжким військовим злочином, в той час як зґвалтування є чимось майже щоденним. І, до речі, все це відображено в окремих елементах нашого фільму, можемо показати окремі епізоди. Але, знову ж таки, важко сказати, що та класифікувати це як елемент катування чи щось інше тяжке. Але в той же час чомусь ніхто не хоче порівнювати його це за тяжкістю з такими явищами, як ті самі протипіхотні міни або використання отруйного газу під час військових дій. Але сподіваємося, що саме завдяки нашому фільмові це буде змінено. Це надзвичайно амбітна ціль, хоча ми вважаємо, що її можна і варто досягати. І більше того, це є досяжною ціллю. А коли ви шукаєте ось ці сотні, тисячі тізерів різнодокументальних фільмів, за якими критеріями ви обираєте той чи інший конкретний фільм для трансмедіа? Оце чудове питання, оскільки це не досить незвичайний процес для нас. І насправді, в більшості випадків ми намагаємося концептуалізувати і починаємо із надзвичайно широкого вибору і одразу розкидаємо по різним категоріям. Тобто це буде добре для мобільних аплікацій, це для великого екрану і так далі. Тобто ми просто шукаємо якусь інформацію. Можливо, Стефан долучиться до цієї відповіді. В трансмедії наратив має найголовнішу цінність. І саме тому ми намагаємося знайти все, що зможе доповнити історію, що може доповнити аудиторію з іншого боку. Отож, це ми шукаємо все, що є чимось ненормальним, якщо можна сказати все це таке. Тобто ми не шукаємо, власне, документалістику, ми не робимо документалістику, ми робимо трансмедіа. Трансмедіа – це є щось інше. Тож, критерії можна було б вам надати, якби вони були. Але, знову ж таки, це може бути щось на будь-якому етапі. Скажімо, ви проводите зйомки якогось фільму, і для цієї платформи вам необхідні додаткові, скажімо, фотоматеріали про тих чи інших злочинців. І якщо ми можемо отримати додатковий матеріал з цієї тематики, то якщо ми побачили в інтернеті щось, що відповідає нашим потребам, то це буде перший критерій. Знову ж таки, в більшості випадків, в більшості проєктів, що стосуються захисту прав людини, ми повинні поважати права та свободи особистості, і ми повинні бути адекватними, повинні використовувати лише достовірну інформацію. І нарешті, дійсно так, трансмедія будується на сильних персонажах, на сильних героях. Саме тому в першу чергу ми шукаємо героїв навіть у проєктах трансмедіа. Там, в принципі, все так само. Чи це буде достатньо відповіді на ваше питання? Так, дякую. Ще хтось? В такому випадку, коли ви почитаєте проєкт трансмедіа з самого початку, чи можете ви сказати, яка буде орієнтовна тривалість цього проєкту? Тобто, коли ви починаєте його планувати чи прогнозувати, чи буде це постановочним фільмом, чи веб-проєктом? Mm.
Ну, наразі він якраз в процесі написання сценарію для креативно-документального, для повнометражного документального фільму і комбінації з ікровогоном, ну, насправді. Спершу у вас є якась ідея про те, що буде у вас фільм. Потім ви маєте додатково його розвивати в рамках проєкту для того, щоб отримати необхідну тематичну підтримку. Ви вирішуєте, хто буде вашим героєм, чи доповнюєте образ вашого героя. І знову ж таки, все залежить від обставин, і є дуже багато елементів, які можуть насправді вплинути на тривалість проєкту. І якщо, коли ви починаєте, якщо ви трансмедіа ніколи раніше не займалися, якщо ви планували працювали лише для телебачення чи для компаній-реалізаторів, то найкраще буде просто плити за течією та дивитися, і що із цим вийде. Оскільки насправді дуже багато може прийти від інших користувачів платформи. Ви починаєте робити документальний фільм, а потім до вас надходить ціла купа чудового матеріалу зі смартфонів, і тоді ви маєте поміняти всю концепцію. І насправді в трансмедіа широке співавторство, воно і буде визначати, наскільки тривалим буде ваш проєкт. І можливо, деякі проєкти будуть тривати постійно, будуть постійно діючими, якщо не сказати вічними, хто його знає. А що стосується фінансування, чи документальні фільми є достатньо успішними, щоб давати вам гроші? В трансмедіа це достатньо специфічне питання, оскільки ну, в нас далеко не завжди є документальний чи ігровий фільм, на якому можна заробляти, і нам доводиться шукати фінансування навіть під кожний із елементів, скажімо, для мобільного застосування чи для екранного показу. І там все це фінансування йде з різних джерел і в різних об'ємах, і взагалом це непросте питання. Скажімо, в таких країнах, як в Люксембурзі, в Франції чи в Канаді є спеціальні бюджетні лінії для кінематографічної продукції, так що можливо використовувати деякі із них. Але в тому ж Люксембурзі в нас були проблеми, коли ми мали працювати в фінансовому плані ізотерично. Розумієте, що я маю на увазі? Тобто неординарно, навіть екстраординарно. А наразі ми спільно із Арте розробляємо міжнародну копродукцію, оскільки все більше і більше користувачів цим зацікавленими. І в інтернеті, до речі, зараз виробляється дуже велика кількість кінематографічного продукту, а трансмедійний продукт тим більше. Більше того, навіть зараз кінематографічний світ вбачає інтернет в якості свого конкурента, і вони досить серйозно до цього ставляться. Більше того, є спеціалізовані фонди, скажімо, в тому самому Люксембурзі, через які можна отримати деякі фінансування, або ж від приватних донорів, або ж клаудфандинг, тобто в інтернет-спільноті ви запускаєте якусь ідею і оголошуєте про збір коштів на виконання того чи іншого проєкту, і дуже багато людей готові прийти своїми пожертвами. Більше того, той самий Sundance, він ініціював програму додаткового фінансування для розробки альтернативних стратегій. І можна до цього джерела звернутися. І, до речі, до нових підходів і методів наративу зараз достатньо поблажливо в багатьох країнах ставляться, так що можна просто представити свою ідею. Великобританія досить традиційна в цьому становищі, але можна спробувати. Але, знову ж таки, для нас трансмедіа це здебільшого можна фінансуватися в Канаді, Франції та Люксембургу, в Європі переважно. А Великобританія там своя ситуація, Німеччина трішки, Південна Європа, вона більш до цього схильна.
Але знову ж таки, ми постійно шукаємо нових авторів, тих, хто мають щось сказати цікаве, і за цим піде все інше. Починати слід з ідеї. І з позиції Сполучених Штатів, так. Сполучені Штати – це інша історія, а і Штати насправді відстають у цьому. Але стосовно питання фінансування, знову ж таки, часто доводиться бути креативним. Оскільки далеко не завжди гроші означають одне і те саме. І саме тому, не зважаючи на те, якого роду ваш проєкт, чи це повнометражний документальний проєкт, чи короткометражний, чи щось інше, то в дійсності в нас знайшовся спонсор, який захотів повністю оплатити вартість нашого проєкту, і це є хлопак із Уолл-стріт в файному костюмі і так далі. І, знову ж таки, під час нашої останньої нашої зустрічі він задав запитання, а що це за бренд Rapes? Оскільки, який бренд ви можете підв'язати під нашу історію? Він сказав, я знаю, я фінансую фільми про конструктор Лего, я знаю, що таке бренд Лего. Але у вас фільм про зґвалтування. Де я можу побачити цей бренд зґвалтування, як його подати на ринок? Оскільки, отож, знову ж таки, ми вже очікували, що хлопець дасть нам повноцінне фінансування на цю ідею, а потім виявилося, що він просто не зрозумів, що то за зґвалтування, про яке мова йде, тиметься, і він забрав свій чек. Але знову ж таки, для цього фільму ми зібрали близько 700 тисяч доларів загалом, але дуже багато із них були через приватні пожертви від жінок та чоловіків у дуже широкому розумінні про їх вік. І знову ж таки, коли ми повернулися до того ж хлопака і сказали, ось дивіться, ми з клаудфандингу отримали такі гроші від такої широкої аудиторії, отож цей бренд буде дійсно цікавим для них. І бренд, до речі, це цікава штука. Вино, скажімо, вино чудовим є брендом для Франції чи для Італії. Я спробував українське вино, мені надзвичайно вино сподобалося. В Афганістані вино як бренд, вино як розуміння зовсім не підійде, бо там вони не п'ють, не вживають алкоголю. Але ті ж самі, є ще одна цікава історія, пов'язана з вином. Більшість виноробів у Сполучених Штатів, у Сполучених Штатах є жінками. Але якось я поїхала до Анапи, і там мене зацікавила робота в Анапі, і там я буквально із своєю сестрою поїхала по долині Анапи, там де більшість наших виноробень в Каліфорнії знаходиться, і ми їздили від одного до іншого, знайомилися із цими жінками, які були виноробами, ми пробували вино, знімали там короткі фільми, і потім хотіли зробити з цього фільм. Потім ми поїхали на аукціон, винний аукціон, і там було 34 різних виновиробників, які представляли все це, ми представили свою ідею, вони зголосилися фінансово підтримати все це. Знову ж таки, як бренд, це надзвичайно чудово, оскільки там живуть такі відомі, як Джордж Лукас, Лопас і так далі. І тому, коли ми два тижні тому закінчили фільм, то, до речі, є театр в театрі The Kelmill. І саме там проходять самі важливі та самі успішні прем'єри. І вони запросили нас для того, щоб ми показали перший чорновий монтаж саме там. Але тоді ми вирішили, що саме там зробимо презентацію і прем'єру нашого фільму. І там буде зроблена ще дегустація вина із подачі наших товаришів, тепер уже виноробок. І все це було достатньо цікаво. Але тепер власник цього театру сказав, що він хоче теж цікавитися цим питанням. І всі почали запрошувати в нас сьогодні пробники, щоб показати в себе. І тоді
Я зрозуміла, що все це із подачі в цих чарівних жіночок, які тепер хочуть працювати над спеціальним проєктом, коли вони розроблять спеціальний сорт вина. Отож, на нашу честь буде названий ще один сорт алкоголю. Але насправді, що є приємного до цього, це те, що ми привернули увагу до факту того, що саме жінки займаються виробництвом вина, і тепер ми зробили фільм про вино. І врешті-решт лише через те, чому що я люблю пити добре вино. І саме таким ідея може перетворитися на щось повномасштабне в якості проєкту. А ось так воно є. Так, ще питання. Просто щоб подовжити нашу розмову про гроші, чи можете сказати, яким буде типовий розмір бюджету, скажімо, для Саутхенду, для різних засобів медіа? І якщо можна, розподіл вже доходів від цієї діяльності, якщо таке є? Насправді надзвичайно велике питання, оскільки більшість трансмедіа проєктів не приносять жодного прибутку. І саме тому ми вибирати ті документальні чи ігрові фільми, які дійсно зможуть принести якісь гроші, аби фінансувати трансмедіа в свою чергу. Але знову ж таки, що стосується бюджету, якщо взяти цей проект, який був підтриманий Sundance, то загальний бюджет близько 700 тисяч євро. Близько 330 тисяч, власне, на фільм і 2 тисячі з лишком на його веб-частину, інтернет-частину. І решта пішло вже в якості виконавчих бюджетів для розробки різних мобільних накладок і так далі. І знову ж таки, трансмедійний проєкт, він є більш тривалим, ніж документальний. Але зазвичай його тривалість від 3 до 4 років. З самого початку, тобто з початку написання, з формування першого речення в вашій первинній ідеї. Отож, від цього моменту і 3-4 роки до моменту його реалізації. Виглядає як достатньо вагомий бюджет, але для того ж документального проєкту, якщо розтягнути його на 3 роки, але тим більше на 4, то ви зрозумієте, що це вже не так вже й багато. І стосовно джерел, то ми отримуємо фінансування від Франції та Люксембургу, та Арте в Німеччині також. І знову ж таки, трансмедійний наратив для з огляду на нещодавній New Crisis став одним із найвагоміших та неочікуваних проєктів. До речі, є трансмедійний проєкт в New York Times, і ви можете пітчингувати до New York Times, і там вони видають бюджети від 25 до 150 тисяч американських доларів. А якщо ви хочете виступати на пітчингу чи просто запропонувати вашу історію для трансмедійного проєкту, то є дуже багато інструментів, які є вільними для використання. Щоб ви самі спробували, або спробуйте зробити свою власну аплікацію та запропонувати її в інтернеті. Тобто розміщення в інтернеті є безкоштовним, і таким чином вам нічого не вартуватиме там це розмістити і подивитись, чи знайдеться відклик серед будь-якої аудиторії, чи зацікавить якогось можливого партнера чи спонсора. І насправді ви можете пітчингувати також і до New York Times, якщо у вас є ідея, якщо ви впевнені в тому, що вона матиме відгук. Або якщо у вас є сильні герої, персонажі, чи є якась цікава історія, і то дуже часто, можливо, це буде просто цікавий початок історії, до якої долучиться багато інших. І знову ж таки, вдала ідея в трансмедіа завжди є завдатком для успішності проєкту будь-якого спрямування. А знову ж вітаю, в мене питання щодо аудиторії. Коли ви починаєте проєкт, у вас є певне уявлення стосовно того, хто буде приймати в ньому участь, хто буде його дивитися.
Але потім маєте дійсно оцінити, що за аудиторія у вас є, чого вони отримують, чого вони очікують, які завдання вони переслідують, приєднуючись до вашого проєкту або стаючи його споживачем. Я розумію, що це соціального плану питання, а вся робота заради великого блага. Але раціональна частина всього цього, що стосується аудиторії, можете розповісти про це? Як я вже казала, в нас є Європейська комісія, в першу чергу, яка кожні 2 роки публікує звіт про споживання медійного продукту для різних верств категорій вікових. І серед молоді до 25 років віці, то вони споживають близько 8, не пам'ятаю точну цифру, але близько 8 годин медіаконтакту. Чи це через мобільний телефон, чи через інтернет і так далі. І отож, ви можете отримати всю цю інформацію і, виходячи з цього, сформувати бачення своєї аудиторії. Більше того, так, відповідь на наше питання, це безкоштовно, для щоб отримати цей звіт і використати цю інформацію для віднайдення вашої аудиторії. Але, знову ж таки, ви маєте пам'ятати, ви повинні мати що сказати цій аудиторії. І саме тому починаєте думати, як із ними вести мову. Ви знаєте, скажімо, що вони проводять таку кількість годин в інтернеті, а таку кількість годин на мобільному телефоні. І саме тому, можливо, співпрацювати з кимось, хто розробляє ось ці аплікації для смартфонів, і запропонувати їм якусь ідею. А можливо, вас більш цікавить когорта інтернет-користувачів, або ж навпаки, більш зрілого віку аудиторія, тобто ті, хто буде в віці 50+. І тоді, відповідно, ви розробляєте ваші меседжі і ваші канали і методи подачі цієї інформації відповідно. Just very quickly add to that, because you mentioned the question, is it free? And you always have to give a little something. Завжди треба щось отримувати безкоштовно. Навіть люди хочуть отримувати від вас щось безкоштовно. Навіть якщо ваша аплікація коштуватиме їм $1 за завантаження, то дайте їм щось безкоштовне в компенсацію цього, тим більше, коли мова йтиме про якісь важкі для сприйняття теми. Все, що стосується війни, прав людини, прав тварин, все це є достатньо депресуючим, і навряд чи хтось захоче просто так із цим знатися. Саме тому в документалістиці ми працюємо дуже-дуже важко над тим, щоб дійсно дати наснагу людям. Якщо дійсно хтось починає дивитися ваш документальний фільм, очікуючи, що він отримає щось надзвичайне, чи дізнається щось надзвичайне, то він його очікування дійсно мають бути довершеними та навіть перевершеними в кінцевому результаті. І в той же час завжди залишайте для себе певний простір для маневру і можливості для зміни. Незалежно від того, з якими медіа ви працюєте. І ви маєте запропонувати будь-кому ось це відчуття нових можливостей. І пам'ятайте, що ніхто не буде дивитися що-небудь, що змусить його почуватися зле. Не чекайте, що люди просто так, без жодних зусиль будуть дивитися про масові вбивства. Ще одне питання до Мішель стосовно проведення інтерв'ю з цими жертвами зґвалтування. Чи ви проводили ці інтерв'ю, не маючи жодної підготовки чи досвіду, як з ними спілкуватися, чи ви пройшли якийсь курс підготовки? І ваше власне ставлення, чи воно помінялося в ході чи в результаті цього спілкування? Дякую, що задали це питання. І до того, як я почала працювати з фільмами, я працювала на CNN та PBS, тобто національна публічна бродкастингова система. І в дійсності я спеціалізувалася в репортажах і в коментарях про кризові
ситуації. І знову ж таки, я зналася на тому, що і як має відбуватися з таких питань, але, можливо, недостатньо тісно. Але мій перший фільм був про події в Гаїті, який постраждав від землетрусу. І фільм був про те, куди поділися гроші. Отож, я відвідувала всі ці тимчасові табори та постраждалі селища, і там дійсно було важко працювати. Вони буквально бігли нам назустріч, оскільки вони чекали якісь новини від мене і хотіли подивитися своїми новинами. І інколи видавалося, що я єдиний журналіст, якого цікавило туди приїхати з ними поспілкуватися. І коли я одного разу написала про історію сім'ї, яка постраждала там, і через 10 місяців повернулася і дізналася, що дитина у цій сім'ї померла від холери, оскільки санітарна ситуація там була просто жахливою. Але, знову ж таки, перший раз, коли я зустрілася із цими героями, то я запросила їх на обід, і там я просто представила себе, розповіла, що мене звати Мішель, народилася в Каліфорнії, просто з ними спілкувалася. І розповіла їм про свою історію, про цей фільм, як зґвалтування стало частиною війни. І єдине питання, яке я задала їм на той час, чому вони вирішили давати свідчення. І це помінило все їхнє ставлення докорінно. Оскільки таке питання і такий підхід поставили їх на позицію сили. І це відрізняло мене від всіх, хто спілкувався з ними до цього. Але знову ж таки, я ознайомився із даними, які були зібрані слідством до цього. І загалом робота над цим фільмом змінила мене докорінно. В Конго я бачила речі навіть гірші, але я змогла з цим справитись. Там я бачила речі, які я вважала неможливими взагалі. Але дійсно все це відображається від нас. Потім, коли ви ввечері повертаєтеся додому і проглядаєте свої нотатки, то, до речі, я далеко не завжди веду нотатки одразу, інколи часто я записую їх після спілкування. І, можливо, саме тому вони готові були поділитися із мною додатковою інформацією. Але, знову ж таки, у випадку цих жінок, які вирішили дати свідчення, що допомогло їм відкритися, вони відкрито не сказали, це вже потім я зрозуміла, а вони розказали іншим про мене, що Мішель допомогла їм зрозуміти, що світові не байдуже до того, що їм стало, що з ними сталося. І саме це, я вважаю, стало докорінним у тому, хто працював із ними. Але знову пам'ятаєте, будь-хто, хто буде проводити інтерв'ю із жертвами того чи іншого злочину, може травмуватися і сам. Я, знову ж таки, на відміну від попереднього мастер-класу, в мене над головою не літали кулі, але пресинг, який я відчувала під час роботи над цим проєктом, був надзвичайно великим. І, знову ж таки, порівнюючи цю історію, цю роботу із сотнями інших, я дійсно вважаю, що це надзвичайно важливо і надзвичайно складна в той же час. І тепер я з нетерпінням чекаю, коли все це врешті-решт буде доведено до кінця і буде запущено. Отож, з нетерпінням чекаю того, що і як із цього вийде в дійсності. До речі, ви розглядали варіанти гейміфікації, тобто коли подібні речі переводилися в розряд ігор, коли серйозні речі або на базі серйозної ідеї розробляється якась ігра. Скажімо, те саме зґвалтування, коли воно в якості комп'ютерної гри в інтернеті чи на іншій платформі видається, і ви можете віртуально когось зґвалтувати. Цікавили когось такі ігри? І саме тому ось ця гейміфікація як явище, цей термін, до речі, досить широко почав використовуватись, оскільки основний принцип ігри, тобто гейм англійською, що у вас є ваш персонаж, у вас є якесь завдання, квест, і на момент, коли ви закінчуєте виконання цього квесту, ви маєте пройти, отримати певний досвід, виконати додаткові завдання і так далі.
І дуже широко зараз все це використовується. І, до речі, один вдалий приклад використання трансмедіа – це було гейміфікація книги, яку написав Девід Дюфрейн в Канаді. Ця книга була про те, як заробляти гроші. І там є так зване Green City, яке починає ефективно експлуатувати природні копалини. Внаслідок цього там настає екологічна катастрофа. А тепер ви в ході цієї гри в якості місцевої влади маєте вирішувати всі ці екологічні проблеми та загалом проблеми діяльності вашого муніципалітету. І знову ж таки ви можете заповнити все це місто дієвими особами. Можете познайомитися із кожен із них. Більше того, ви можете там об'єднатися у певні громади, у спільноти гравців, давати комусь певний доступ, комусь у доступі відмовляти, щоб ця екологічна ситуація не стала ще гіршою. Крім того, ви можете запровадити свій власний суд. Ця гра є досить багатоплановою. Перепрошую, ми відійшли від питання від нашої теми саме проєкту незасуджених, але знову ж таки, просто щоб проілюструвати, що тут теж є свого роду квест. Ви починаєте із конкретного героя, потім приєднується його сім'я, потім солдати, міліція, уряд, все інше, потім в різні країни, різні стратегії, можливо, навіть різні континенти та світи. І все це можна теж перевести в ігру, якщо хтось задасться таке питання. І можна зробити те саме, що Девід Дюфрей зробив із своєю книгою. Отож, гейміфікація, знову ж таки, може не передавати повністю ці ідеї, а лише взяти якісь фрагменти її. Але, знову ж таки, це ще є один елемент трансмедійності, а, відповідно, один із підходів до роботи з аудиторією. До речі, чи ви підраховували кількість лайків чи хітів по результатам пошуку по своїм проєктові для того, щоб якимось чином визначити відгук аудиторії. Ну, знову ж таки, незасуджені, це ще триває. Проєкт, який лише запускається та триває. Але що стосується цього проєкту, знову ж таки, якщо взяти цю ігру, для прикладу, там близько 700 тисяч користувачів, деякі погралися лише 20 хвилин, інші застрягли на декілька годин і так далі. Але, знову ж таки, все тут залежить від вашого партнера, який виступає, надає хостинг для вашого проєкту, який наразі АРТ буде мати права хостингу для цього проєкту, і тоді вони вже будуть підраховувати всі ці кліки, але чим більше партнерів у вас є таких, то тим більше ви можете очікувати залучення їхньої аудиторії. Але якщо у вас є свій власний веб-сайт на своїй платформі, то зазвичай ви маєте Google Аналітику, яка дозволяє вам легко побачити, чи справді ця ідея була дійсно цікавою. Але знову ж таки, кількість кліків на день обов'язково не означає, що ви отримаєте фінансову віддачу від своєї інвестиції чи від тих вкладень, які ви інвестували в свій проєкт. Але в той же час може дозволити вам насправді мати певне уявлення про його успішність і відгук. Чи це відповідає на ваше питання? Проблеми, з якими я стикався під час роботи з фільмами, коли ви починаєте роботу, вони запускаються, але вони потім дійсно не дають того відгуку, який ви очікували, а можливо через те, що неправильний канал був використаний. Який буде найбільш відповідний трансмедійний канал для того, щоб досягнути тих поведінкових... Насправді найкращий трансмедійний проєкт, коли ви не змінюєте чиїсь поведінки,
Насправді він вам дає можливість стати частиною будь-чого, що ви хочете. Ви хочете дивитися, ви можете грати, ви можете писати. Тобто ви починаєте робити, а не змінювати себе, своє ставлення. А якщо ми правильно зрозуміли ваше питання, оскільки в нас щойно проявилося багато різних інтерпретацій, отож, ви повинні сподіватися на те, що дійсно люди будуть спроможні сприйняти ваш проєкт таким, як він був задуманий і намагався подавлений, чи в дійсності, наскільки він є доступним до вашої аудиторії. Насправді це питання є надзвичайно важким, щоб знайти на нього відповідь, і навряд чи хтось візьметься дати його одноплановим. І перекликаючись з вашим попереднім питанням, якщо у вас є аудиторія, яка вже дещо обізнана із вашим проєктом, тобто вони будуть найбільш зацікавлені, або в когорті найперших зацікавлених у вашому проєкті, але часто вам доводиться забувати або відкласти доступ до масової аудиторії. Для того, щоб спочатку попрацювати з вашою початковою, чи, мабуть, попередньою аудиторією, до того, як вона піде далі. І, наприклад, і у випадку із незасудженими, ми установили співробітництво із газетою The Guardian, яка має свою веб-медіа-платформу. І таким чином вони долучилися до того, що там буде поширюватися інформація про цей проєкт серед їхньої цільової аудиторії, які є підписантами. І тоді ми подивимося, коли і як воно піде на більш широку аудиторію. Хто його знає, можливо, врешті-решт ми перейдемо до настільки суттєвих зрушень, що мова буде йти про те, яких поведінкових зрушень та змін вдалося завдяки цьому проєктові досягнути. Але, можливо, цього і не буде. Але хто його знає, можливо, незасуджені стане лише додатковою частиною якогось більш широкомасштабного проєкту. Знову ж таки, питання, яке ще раз перекладається, чи ця цільова аудиторія врешті-решт стає на вашу сторону і починає вас фінансово підтримувати? Оскільки, якщо люди приходять і дивляться ваш фільм, то врешті-решт ви отримуєте гроші, які допомагають вам відробити все, що ви туди вклали. Але, знову ж таки, моя історія про вино, це було дещо надзвичайне, оскільки ніхто не очікував, що історія про алкогольний напій видається настільки цікавою і буде, знайде такий широкий вигляд. І, знову ж таки, для прикладу, можна звернутися до будь-якого іншого, з будь-якої іншої ідеї. Наприклад, ми звернулися до Національної баскетбольної асоціації з ідеєю про формування трансмедійного проєкту про баскетбол. Тобто ми прийшли і сказали, давайте ми разом попрацюємо над проєктом, щоб показати, який захоплюючий насправді є футбол, а не лише як видовище те, що ми бачимо потім на екрані в суперфіналі, а як баскетболісти тренуються, як стають баскетболістами, щоб людей зацікавило, а чому хтось пішов займатися тим баскетболом, або чому той баскетболіст цей здоров'яга зробив тому здоров'язі ось таке під час того матчу, щоб вони розуміли. Насправді це їх зацікавило, вони зараз планують виступати спонсором цього проєкту. І цілком можливо буде аудиторія. Якщо Брон Джеймс каже, що це чудове кіно, то прийдуть і інші подивитися. Я б сама цей фільм подивилася. Але знову ж таки, одна із перших речей, про які подумали в стратегічному плані, це яким чином зробити так, щоб це подивилися більша кількість аудиторії, ніж ті, на кого в першу чергу воно покликано достукатися. Тобто, скажімо, ті ж самі організації захисту прав жінок чи правозахисні організації. Але давайте підхід, а давайте спробуємо ще щось. Насправді він дуже часто є досить потужним і приводить до неочікуваних, але надзвичайно нагороджуючих результатів.
Так, ще питання. Якщо ви вичерпали всі свої питання, то я хочу попросити вас всіх згуртуватися, аби зробити вашу фотографію, оскільки і в Арте, і в Люксембурзі потім мене запитують, а кому ви все це розповідали? Чи дійсно хтось там слухав? Отож, як, з вашого дозволу я зараз спробую сфотографувати всіх вас, якщо це вдасться за даних обставин. І занотуйте собі поки що нашу контактну інформацію, аби з нами спілкуватися надалі.